Боже ім'я дійсно Єгова. Чому в багатьох перекладах Святого Письма або взагалі немає цього імені, а в деяких перекладах є лише декілька місць, де воно записане? Пропонуємо вам розглянути деякі факти та докази і дізнатись правду. Насправді, в єврейських писаннях, які більшість людей звикли називати Старим Заповітом, Боже ім'я Єгова зустрічається 6823 рази у вигляді 4 приголосних літер Й, Г, В, Г, які називаються тетраграматоном. Але через деякий час після того, як були написані єврейські писання, релігійні та забобонні євреї перестали вимовляти Боже ім'я. По якій причині? Це сталося через неправильне розуміння 3-ї заповіді, яка звучить: «Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно». Релігійні та забобонні євреї почали вважати, що ім'я Єгова є занадто святим, щоб його навіть вимовляти, і у них з'явився забобонний страх, що, вимовляючи ім'я Єгова, вони оскверняють його. Тому, коли такі євреї, читаючи Писання, доходили до імені Єгова, вони стали замінювати його словом Адонай, що означає Господь, або Елогім, що означає Бог. А під іменем Єгова почали ставити голосні літери одного з цих слів-замінників, щоб нагадати тим, хто читав Писання, про цю заміну. Згодом переписувачі Писань почали зовсім пропускати Боже ім'я. І цього самого звичаю притримувалися потім і багато перекладачів Біблії. Врешті-решт, всі такі дії стали причиною того, що сьогодні в багатьох перекладах Біблії ім'я Єгова немає там, де воно було написано спочатку. Ці та багато інших фактів і доказів з історичних джерел, які ви можете і самі перевірити, доводять, що Боже ім'я дійсно Єгова.